Дякую. Вітаю усіх, хто нас дивиться. Тема сьогоднішнього прямого ефіру у нас – чи повинно е-декларування стати амністією для депутатів та держчиновників. Отже, у нас в студіях гості. У цій студії поряд зі мною частий гість, експерт наших програм, пан Іван Парубій, голова Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». Поряд з ним Павло Іванечко, член громадської організації «Автомайдан», бухгалтер-експерт. В іншій студії в нас пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи ТНЕУ. Пані Ольга Мазаєва, керівник проєкту «Громадська антикорупційна кампанія з моніторингу декларацій посадових осіб органів місцевої влади Тернопільської області». Так би мовити, проєкт має безпосереднє відношення до нинішньої теми. Отже, нарешті жителі Тернопільщини, усі громадяни України змогли подивитися декларації наших очільників і депутатів, і очільників країни, держчиновників, суддів, прокурорів. І, відповідно, це достатньо схвилювало усіх. І ця хвиля хвилювання навіть і до інших країн дійшла, і були навіть певні реакції. І на сьогодні точаться різні дискусії, але головна з них – це чи повинно е-декларування стати амністією для депутатів та держчиновників. Зараз я попрошу коротко сказати свою позицію, а потім ми вже будемо обґрунтовувати її, обговорювати і так далі. Будь ласка, пане Іване, ви в нас юрист, правник, тому в першу чергу будемо орієнтуватися на ваші слова. Ну, дякую за те, що ви мене першим. Ви знаєте мою таку радикальну позицію стосовно таких питань. Стосовно амністії я цілком погоджуюсь, так? Я за амністію. Тому що з точки зору права, щоб людину амністувати, спочатку треба довести її вину. Тобто спочатку буде доведена вина, а потім можна амністувати. От це дуже важливий нюанс, тому що коли говорять про амністію в побуті, то це вважається, якби, що взагалі не притягувати до відповідальності. Ви з точки зору права це розглядаєте. Так, людина визнається винною, тоді її можна і звільнити від покарання. Павло Іванечко. Ну, моя думка, напевно, трошки буде відрізнятися від Іванової, не так кардинально. Звичайно, я також вважаю, що вину треба встановлювати, якщо вона є. Так? Тепер, після того, що ми з цією виною будемо далі робити. І тут моя думка така, якщо люди роками зі своїх мізерних заробітних плат сплачували податки, наповнювали бюджет, те ж саме стосується суб'єктів підприємницької діяльності, які також платили податки, наповнювали бюджет. І є в нас ще одна категорія – держслужбовці, які подали декларації і щодо яких виникають сумніви, чи з цих коштів були сплачені відповідні податки. Ось в даному плані, я думаю, якщо така вина буде встановлена, якщо вони сплатять передбачені законодавством податки, штрафні санкції, пені, то, напевно, що тут можна говорити про певну амністію. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, якоїсь амністії законодавчо не передбачено. Гаразд, будь ласка. Гості в іншій студії. Ну, я, як юрист, погоджуюся з паном Іваном. Звичайно, потрібно встановити спочатку вину чиновника, якщо він таку вину має. Тим більше, що я вважаю, що якраз мета електронного декларування була не тільки показати статки чиновників, але й відділити зерно від полови. Тобто показати статки чесних чиновників і показати статки нечесних чиновників. Я вважаю, що було б дуже несправедливим просто зараз всіх пробачити, урівняти, тому що це навіть в плані психологічному, я думаю, буде дуже неприємно. Особливо для чесних чиновників. Так, особливо для чесних чиновників, що їх урівняли всіх і поставили в одні правила гри. Я думаю, що це було б абсолютно нечесно і несправедливо. Тому я вважаю, я підтримую пана Івана, що потрібно доводити вину. Я, чесно кажучи, сподівалася, що після надання електронних декларацій наші чиновники самі зберуть прес-конференції і доведуть свою чесність добуття своїх статків. Ну, станом на сьогодні поки що не було ні одного бажаючого. Сподіваюся, що все-таки це ще буде здійснено найближчим часом. Будь ласка, пане Андрій. Кажуть, можна зрозуміти і відпустити.
Але відпустити з посад, відповідно, після певних оргвисновків. Ну, на мій погляд, скажімо, мені здається, що дехто може з чиновників розглядати це як інструмент легалізації корупційних грошей, з одного боку, і оправдання своїх майбутніх витрат. Ну, наприклад, мені подарували картину дорогу за 1 мільйон гривень. Так я її продав і на наступний рік купив собі щось цінне. Тобто тут, на мій погляд, два аспекти, два боки монети. Тобто і може це бути певним інструментом легалізації корупційних грошей, тому що ну, нічого нового, по великому рахунку, ми не взнали. Широкий загал. Всі знають, що в парламенті мільйонери. Просто тепер знали конкретно, скільки мільйонів хто має. Тобто, чогось принципово нового, радикального не відбулось в Пізнані, просто уточнення певне, на мій погляд. Гаразд. Ну, бачите, напевне, думати, що і знати, що то так уявляти, що от це мільйонер і має він якісь статки. А з іншого боку, взяти це почитати. І особливо це декларація, наприклад, за 2015 рік, там які доходи і все решту. Так ось, реакція людей все ж таки близька до шоку, незважаючи на те, що вони знали. От ви психолог і соціолог, і потім ми ще зупинимося на тому, що ви, як ви це поясните. От, але зараз я би хотів просто, ми поспілкувалися з тернополянами, звичайно, це не соціологічне опитування і немає репрезентації певної, але воно просто показує, як тернополяни пересічні, з якими ми зустрілися, думають про власне е-декларування і спосіб набуття чиновниками цього майна. Будь ласка, режисери, дайте матеріал до ефіру. Ви чули про е-декларації чиновників? Чули. Ваші враження? Ми, як, заочно знаємо всі, що то воно таке є, просто воно тепер трошки відкривається все офіційно. Дуже шкода, що верхи не дивляться на низи. Низи підні животіють, а верхи як... знаємо, задовольняється своїм життям. Скажіть, будь ласка, ну, які висновки повинні зробити люди? Як скористатися цією інформацією? Які мають бути наслідки? Люди мають трошки відреагувати на це все і не бути пасивними. Ну, кажуть, що сьогодні є багато таких думок і експертних, і від імені народних депутатів, що нібито от це буде своєрідна нульова декларація, і нікого чіпати не будуть, і ніхто не буде перевіряти, це законно надбане майно і гроші, чи незаконно. Ваше ставлення? Я думаю, що на цьому не можна зупинятися, і ми маємо знати, хто нами керує, і ми маємо право щось поміняти все в наших руках. Ми будемо пасивними вівцями, нічого в цій країні не зміниться. Треба починати найперше з себе, що кожен може зробити. А об'єднавшись, все-таки навіть ми такі прості городяни, ми все-таки теж можемо щось зробити. Звичайно, по одному задушать, по двох задушать, але коли збереться громада, яка буде мати якусь виважену позицію, то я думаю, всього можна добитися. Звичайно, не все так буде просто, і не все так легко, і не так все швидко. Але до цього ми маємо прагнути. Які є прагнення, які є мета, то вона обов'язково здійсниться. Думки матеріальні. Ну, народ повинен робити висновки, скільки люди крали, скільки років крали, бо тому що переважна більшість депутатів не першого скликання там. Тобто основні останніх років 15-20 вони були на державних посадах. Тобто зарплати такої вони якби і не могли показати. Ну, є ще варіант, що там не всі суми так вказані, тому що, ну, скажімо так, можливо, бути такі суми, які вони вписали в деклараціях, в них ще в наявності немає. Але якщо їм дадуть хабаря, значить вони легалізують ці суми. Скажуть, ми вписали, ми збирали їх налічкою. А якщо на повному серйозі, то я думаю, що по тому, що вони заявили, пред'явили, скажімо так, в деклараціях, фактично після цього має бути конкретне розслідування. Ну, тому що, так як заявив генеральний прокурор Луценко, що по декотрих з них буде проведено, хто задекларував більше 100 тисяч доларів, побачимо, я щось не вірю, що там когось накажуть.
все буде легалізовано і забуто. Ви вважаєте, що по більшості треба провести перевірку, але це дуже багато. Це 118 тисяч осіб подали декларацію. Ми 25 років йдемо до своєї, скажімо так, незалежності, вважаємо. І стільки роботи було проведено, я думаю, що якщо не вивести зараз цього пуття в тому плані, то вперед ми не буде ніякої перспективи руху. Кого в першу чергу треба перевірити? Починаючи з президента. Голови Нацбанку. Ну і міністрів, скажімо так, перший ланку урядовців. Депутатів? Депутатів однозначно. Народних? Всіх, народних, так. Народних депутатів також. Всіх обов'язково всіх? Всіх. І хороших, і не дуже, як їх там люди вважають. Але якщо вони задекларували, значить за ці суми, вказані в деклараціях, вони повинні відповідати. Який висновок має зробити суспільство про це? І як скористатися цією інформацією? Які мають бути наслідки? Наслідки мають бути то все конфіскувати по повній програмі, бляха. Вони там все незаконно взяли. Моя думка така. Тобто ви вважаєте, що їх всіх треба перевірити? 100%. 100%. А всіх це кого? Всіх депутатів, бляха, всіх чиновників, все як має бути. Ну, це дуже багато людей, то давайте визначимо зараз коло, яке в першу чергу треба перевірити. Депутатів. Народних депутатів. Суддів, так. Суддів, ще кого? Всіх. Кабінет міністрів? Обов'язково. Президента? Теж. Проект декларації чули наших чиновників? Звичайно, як можна було не чути. Ваші враження? Шок, більше нічого. Ну, купа негативу, і що ми можемо сказати? Вони живуть, а ми існуємо. А дивіться, зараз точиться дискусія про те, а які висновки має зробити суспільство. Подарувати це чиновникам, не подарувати, перевірити законність їхніх доходів, не перевіряти взагалі це. Ну як, і перевіряти, і люди повинні зробити для себе висновки, що за 25 років вони просто на нас всіх нажилися. От і все. Тому що наші зарплати від 1500 до 3000 порівняно з їхніми статками, ну це навіть не капля в морі, це взагалі нічого. Тобто нас обібрали, ну і зробити просто висновки, ну я не знаю, це має бути бунт, але мені здається, люди до цього ще не готові. Не знаю, що їх ще має здивувати. Як ви сприймаєте от задекларовані дуже великі статки? А де вони їх взяли? Їх спитати. Я не можу, я ходжу на роботу і пенсію. Кінці з кінцями, сам один живу, не зводжу. Що далі ви мені скажете? Які висновки має зробити суспільство з цього? Ну, я б сказав, але не хочу на камеру. Ви можете здогадатися. Ну, сьогодні є дискусія про те, власне, чи перевіряти масово, чи перевіряти вибірково. Я хочу сказати, якщо перевіряти, то сажати, але під заставу не випускати. Де взяв на заставу чоловік гроші, якщо він чесно ходив на роботу і заробляв чесну зарплату? Яку я можу дати заставу, наприклад, 50 тисяч гривень? Не кажу вже більше. 50 чи 25, як я їх не маю. Ви чули про е-декларації чиновників? Звичайно. Враження? Ну, вражає. Хто найбільше? Навіть не знаю, складно сказати, всі потрохи. Скажіть, який висновок суспільство має з цього зробити? Ну, на жаль, не позитивний, оскільки ви ж розумієте, наскільки це вражаюче, наскільки, ну, деякі розуміє, в деяких бізнес, в деяких, ну, але є от поодинокі депутати, які просто дивують. Сьогодні є дискусія про те, чи перевіряти всі ці декларації, перевіряти законність доходів, чи подарувати все це, так би мовити, врахувати як нульову декларацію і все. Ні, звичайно, перевіряти, я вважаю, що все-таки потрібно. Ну, але це частинка задекларованого, це ж всі розуміють, що, звичайно, що це неправдиві факти, це є тільки незначна частинка задекларованих доходів, тому... Ну, хоча, не знаю, не віриться, що зміниться щось. Перевірки також не віриться, що дадуть якийсь результат. Простий народ знає тепер, які доходи в нас у влади. Але чи ти віриш, що всі? Я вірю, тому що дехто, навіть той, хто бореться з корупцією, задекларував по 10 квартир, по 2-3 машини, і ми тепер хоча б знаємо, хто нами керує. Це добра справа. Перевіряти законність цих доходів треба? Звичайно, обов'язково.
Отже, я думаю, що якби сьогодні було проведене соціологічне дослідження, пане Андрію, от ваша думка, ви як соціолог, то, напевне, ми б мали приблизно таку ж саму вимогу, як в моїх бліц-опитуваннях. Тобто перевіряти треба усіх. Перевіряти потрібно усіх, але ви бачите, ну, люди усі говорять з усмішкою. Так? Тобто вони, скажімо, люди засмучені, але не стурбовані. Це два ключових таких термін. Хто засмучений, він живе минулим. Тобто це відбулось уже. А хто стурбований, він живе майбутнім. Тобто що робити? Ви їх постійно наштовхували. Ви їм давали варіанти відповідей. Причому ви ставили запитання, як люди мають відреагувати. А зазвичай вони кажуть, люди мають зробити те-то. Не ми маємо зробити, не я маю зробити, а... Тільки одна жінка сказала, що треба починати з себе. Так, далі. Я бачу, що немає соціального вибуху емоційного тут і тепер. Емоції не можна відтермінувати. Тобто це вже відомо, кілька днів вибуху немає. Це як в відомому такому анекдоті, знаєте, коли прийшов кум до кума, каже, слухай, шановний, в тебе теща вмерла, а то їсть борщ. Такий аж змок, каже, ти не чуєш, теща вмерла, в тебе горе? Той каже, зараз я доїм борщ, будеш бачити, яка в мене буде істерика. Тобто, якщо щось відтерміновано не відбулось вибуху емоційного, бо бунт чи народні протести, вони як іскра, вони не можуть тліти, розумієте, кілька днів. І вони мають тенденцію до затухання. Далі. Дуже грамотно зроблено владою, що запропоновано підняття мінімального рівня доходу 3200. Своя сорочка ближче до тіла. Мене не хвилює їхні 3 мільйони доларів, мене хвилює, чи я буду мати 3 тисячі через місяць. Розумієте? Тобто це минуле, а це найближче майбутнє. І майбутнє, скажімо, три ознаки соціальної напруженості, які мають бути обов'язкові. Перше – поширення невдоволених в самих широких верствах населення. Є. Втрата довіри до влади. Є. І третє – песимістичні оцінки майбутнього. А тут всі в очікуванні підняття. Немає третього критерію. Один з цих хоча б критеріїв відсутніх, напруженості на рівні вибуха неможливо очікувати. Далі, що би хотів сказати, тобто передчуття і очікування майбутнього оцього не відбулося. Тобто, як і сказала перша людина, в якої брали інтерв'ю, ми її так знали, але тепер ми вже деталізували. Я хотів би ще порівняльний такий кроскультурний аспект зробити. Що можна очікувати від влади і чи вони зміняться? Черчилль в своїх мемуарах писав, що під час Другої світової війни, коли держава мала реальну загрозу, англійська еліта свої кошти віддали простому народові. Наприклад, депутат парламенту один, я без прізвищ, який очолював залізницю, пожертвував 200 тисяч фунтів на дитячі притулки. Інший співвласник авіакомпанії – 170 тисяч фунтів для бідняків Ліверпулю. Інший пожертвував 350 тисяч фунтів на лікарню Лондона. Одна із власниць бутиків в Британії продала свій великий маєток, свій власний маєток під Едінбургом, щоб витрачені ці кошти здобуті витрати на допомогу самотнім жінкам з дітьми. Тобто ми бачимо абсолютно протилежну тенденцію. У нас поведінку під час війни. В нас фактично відбувається політично
мародерство під час війни, так? І що я би хотів сказати ще? От такі факти, що 119 мільйонерів, які є в парламенті, вони одержували компенсаційні виплати на житло. Розумієте? Тобто вони декларують такі доходи і від держави беруть компенсаційні виплати на житло. Це 460 гривень на добу і приблизно 13 тисяч в місяць. Тобто мільйонери доларові не гребують навіть такими крихтами, як для них, але в таких масштабах, як 119 осіб тільки в парламенті, розумієте? Або, наприклад, ну от сьогодні опубліковано, пані Гонтарєва придбала за останній рік майже мільйон доларів, тоді як діє обмеження покупки 200 доларів на добу. Тобто фізично вона якби кожен день навіть брала по 200 доларів на добу, вона би цього не могла зробити. Тобто це очевидно. Або вона зловживала, скажімо, своїми службовими обов'язками, причому інших закликаючи тримати заощадження в гривні. Так? Тобто, очевидно, такі неспівпадіння кричущі. І, відповідно, скажімо, соціального вибуху я обґрунтував, чому очікувати, напевно, не можна, тому що очікування цих соціальних виплат збільшення і зміна еліт, знову ж таки, дуже важко очікувати, тому що, а хто замовником був е-декларування? Хто? Це не народ. Розумієте, якби він був замовником, він би міг і контролювати. Це натиснули міжнародні організації, власне, і на їхню вимогу це відбулось. Причому з значними там варіаціями. І відповідно, на мій погляд, хто замовник, так, той і відповідно буде мати якісь реальні важелі впливу. Тобто більше очікування, нам на контроль за межами країни. Хто виплачує кошти і чиї кошти дерибанять, хто їм буде мати реальні важелі впливу. Дивіться, але в нас є пані Оля. Вона керівник проєкту «Громадська антикорупційна кампанія з моніторингу декларацій посадових осіб». Далі вже не продовжую, бо дуже довга назва. Так ми маємо тут проєкти, які допомагатимуть контролювати цю ситуацію. Пані Олю, але, звичайно, фізично ми не можемо всіх перевірити. От ваша пропозиція, так як ми питали людей, кого перевіряти, як це визначити, тому що на сьогодні існує думка експертів, що без контролю громадських організацій, тобто суспільства, органи, які мають перевіряти, цього не будуть робити, або будуть робити неякісно, або спустять просто все так, що нікого не покарають. Навіть якщо знайдуть очевидні неспівпадання доходів з, тобто, задекларованого майна і джерел доходів. Хотілося б сказати, що НАЗК, орган, який створений спеціально для перевірки цієї декларації, він реально має всього в штаті, передбачено законом, 311 чоловік. Враховуючи кількість чиновників, зараз в першому цьому хвилі декларування задекларувало 118 тисяч. Однозначно, що цих 311 чоловік не можуть просто перевірити фізично всі ці декларації. Тим більше, що штат зараз не сформований повністю, зараз трошки більше 100 чоловік, всього-навсього в штаті реально існує. А роботи вже багато. Так, роботи мали дуже кипіти, а нема кому її робити ще. Так, тобто, оце надія чиновників про те, що пронесе і всіх не пересадять, вона очевидна. Ні, ви розумієте, тут навряд чи можна так говорити, тому що все-таки, згідно закону, основний, навіть в законі прописано, що НАЗК проводить перевірку декларації чиновника за зверненням юридичних, фізичних осіб, громадських організацій. І зараз на сайті НАЗК створені можливості повідомити будь-якій особі, повідомити про чиновника, про якого відомо,
що він щось не вніс декларацію, тим більше, якщо не вніс декларацію, серйозні суми, серйозне майно. Тобто можна зайти будь-яка людина, яка це знає, будь-яка людина, який небайдужий стан, який хоче дійсно побудувати нову країну, а не жити в цьому, в чому ми живемо зараз, вона може, зайшовши на сайт, навіть анонімно подати інформацію про такого чиновника. Тому спати спокійно, я не думаю, що комусь взагалі доводиться, тому що кожен з нас має сусідів, кожен з нас має інших людей, з яким спілкується, з яким живе в селі, в місті, в районі. Відповідно, жоден чиновник не може себе вважати в безпеці, тому що фактично постійно знаходиться під загрозою. Кого перевіряти? Перевіряти реально всіх. Реально, я згідна з тим, що потрібно перевіряти всіх. Звичайно, що жодна особа чи жодна організація не може перевірити цю величезну хвилю, тим більше, що в нас з 1 січня чекає нова хвиля декларування, до 1 квітня це вже буде більше мільйона чиновників. Ну, за даними Держслужби, зараз є більше 1 200 000 чиновників в Україні. Хоча я думаю, що це якраз це декларування, друга хвиля, вона зробить такий перепис чиновників, проведе, і нарешті країна дійсно дізнається, скільки ж реально чиновників не повна існує. Картина. Пані Олю, ми зараз продовжимо з вами. До нас телефонує глядач, вислухаємо його. Говоріть, будь ласка. Ви на зв'язку, ви можете говорити. Алло. Так, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Я хочу такий невеличкий коментар дати. Я от чув на рахунок, слухаю передачу, на рахунок цього, що неможливо всіх перевірити, всі декларації. Ну от прозвучала цифра 118 тисяч декларацій подано. Як ми підключимо трошки математику, так, от 118 тисяч ми поділимо на 60 днів, щоб до кінця року перевірити, і поділимо на 16 осіб. Чому 16 осіб? Бо в день одна людина, податківець один, зможе перевірити 16 осіб, умовно візьмемо. Півгодини треба на те, щоб перевірити дохід однієї людини. Для цього податківцю треба зробити запит, і йому викине вся інформація, скільки за певний період заробив той чи інший чиновник, оскільки вся ж інформація є в податковій. Так як ми проведемо ці елементарні математичні дії, в нас вийде, що потрібно 120 осіб, для того, щоб до кінця року за 2 місяці перевірити всі декларації. 120 осіб не так багато, якщо ми говорили, що в НАЗК є до 300 осіб. Ну, тобто це реально перевірити, було би бажання, а бажання, напевно, що немає. Дякую. Ну, от бачите, нас глядачі вже навіть математично обрахували, як це можна зробити. Я згідна з паном нашим слухачем, тільки в тому плані, що таким способом можна перевірити суми, які внесені в декларацію. Але такими способами неможливо перевірити майно, яке не внесено в декларацію. Тому що є в нас, прекрасно всім відомо, є майно, яке не задекларовано, є кошти, які не задекларовані, які знаходяться як в Україні, так і за кордоном, і про які можна дізнатися, ну, не може дізнатися жоден податківець шляхом перевірки даних з реєстрів. Я згідна з тим, що можна перевірити дані, як вже ще раз сказала, які вже конкретно задекларовані, і законність надбання цих статків. У нас тут є Павло Іванечко, який є бухгалтером, я думаю, він це може легко, скажімо, довести інформацію, яку сума податків має бути сплачена, якщо мільйон готівки знаходиться на руках у чиновника. Кажу, проте інформацію про майно, яке не задекларовано, можна зібрати тільки громадяни безпосередньо. І тільки від активності громадян залежить від того, чи буде достовірно перевірена декларація чиновника, чи не буде. Отже, на вашу думку, суспільству сьогодні треба рухатися двома напрямками. Перший напрямок – це перевіряти законність доходів, які задекларовані. Другий напрямок – це якщо їм відомо про інше майно, яке вони не побачили в декларації чиновника, вони мають це анонімно чи не анонімно повідомити куди? Ще раз давайте скажемо. Це є сайт Національного агентства з питань запобігання корупції. Думаю, що в кожному пошукова мережа легко видасть цей сайт, nazk.gov.ua. Там є розділ «Повідомити про корупцію». Зайшовши, це великий банер, який зразу на головній сторінці, зайшовши на цей банер, кожна особа може залишити інформацію про чиновника, стосовно якого вона хоче повідомити інформацію, при цьому вона може вказувати свої дані про себе, а може не вказувати ці дані. Головне, щоб можна було ідентифікувати чиновника,
стосовно якого йдеться. Тому що, звичайно, повідомлення, що, там, наприклад, в районній раді всі злочинці і всі злодії, звичайно, що таке повідомлення не буде оброблене, тому що на інформації ніякої корисної не несе. Тобто людина має назвати конкретний факт. Так, конкретний факт. І бажано докази, звичайно, якісь долучити, щоб реально можна було почати якесь провадження по цій справі. Дякую. Вас згадували, пане Павле. Кажуть, що ви знаєте ці механізми і можете сказати, як це все можна здійснювати. Давайте тоді так трішки проаналізуємо на якомусь там прикладі, от справді, як оце перевірити, законність, як підрахувати, от, законно чи незаконно той чи інший депутат чи держслужбовець отримав майно чи кошти. В першу чергу я дякую слухачу, який так гарно математично підрахував і дійсно показав нам, що це можливо. Тепер... Це говорить про те, що люди не просто слухають і, як ми опитували людей, емоційно реагують, але й люди думають про те, як це можна зробити. Звичайно. Це, до речі, от, прокоментує потім пан Андрій нам цей нюанс, бо це дуже важливо. Сьогодні люди думають над тим, як зробити? Як це реалізувати? Тепер, пане Ігор, власне, про те, що ви говорите, і про те, що пані Оля говорить. Тобто, ми на сьогоднішній день говоримо, а хто ж має контролювати? Так? Однозначно, НАЗК цього всього не проконтролює, хоча я тут хочу пані Олі заперечити, що НАЗК насправді має більший ресурс, ніж та сама податкова. Так? Тобто ми всі чули ще до введення е-декларування про те, що НАЗК мають надати вільний доступ до баз даних, причому звірка декларацій, як я розумію, електронних, тобто воно все рознесено, є база цих електронних декларацій, і воно має звірятися там майже в автоматичному режимі, так, як це повідомляли на початку. Чи є воно так? Це питання, і ми, я думаю, про це дізнаємося. Наступне, хто ще має долучатися до перевірки? Звичайно, ми тут можемо говорити, де активна громада, там, я думаю, і будуть викриття оцих чиновників, які є, скажімо, нечесні на руку. Так? Тому що, щоб ви розуміли, не приїде з тих 300 штатних працівників НАЗК і не будуть тут, по Тернопільській області, їздити по там селах, які близ Тернополя, і дивитися, чи є в чиновника там незавершене будівництво, чи його там нема, чи він вніс його в декларацію, чи не вніс. Так? Тобто, і, звичайно, тут вступає такий, скажімо, лозунг «активна громада», так? Там, де активна громада, там, де активні члени громади, то вони там і будуть, я так думаю, викриття. Тепер стосовно того, що потрібно перевіряти і як ця перевірка мала би відбуватись, ну, на мою суб'єктивну думку. В першу чергу хочеться сказати, що дійсно перевірити треба усіх, без виключення. Чому? Тому що інколи буває, що в чиновника немає у декларації мільйона гривень, який нас так шокує, так, і над яким ми там ходимо і по вулиці скаржимося, що ось такий чиновник, у нього в декларації мільйон гривень. А є чиновник, який задекларував 100 тисяч гривень. Ми на нього начебто не звертаємо увагу, а насправді в цього чиновника набагато більше майна, аніж в того, перепрошую, в кого оцей мільйон гривень внесено в декларацію. Тобто тут повинна бути перевірка, в першу чергу, чи відповідає рівень життя чиновнику, так? Чиновника його доходам. І, звичайно, має бути перевірка, чи відповідають ці задекларовані суми доходу тим попереднім там, заробітним платам, дивідендам і так далі, які чиновник отримував протягом там, 2, 3, 4, 5 років перед е-декларуванням. І, як свідчить наша практика, ми перевіряємо декларації, що дуже часто трапляється, що чиновнику не вистачає його життя, щоб підтвердити набуте майно. Тобто виходить так, що чиновник мав би починати працювати в 4 роки, в 5 років. Він би мав вже працювати держслужбовцем для того, щоб набути таке майно. І це насправді дуже часто трапляється. Тепер стосовно іншого, ще повернуся до активної громади і хто має. Ми, наприклад, з пані Олею вже перед передачею, тобто ми домовилися, що Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан»
і організація, яку представляє пані Оля. Тобто ми будемо вже співпрацювати, тобто, щоб не виконувати одну і ту саму роботу декілька разів. Так? До речі, пан Іван теж представляє громадську організацію, і пан Андрій теж представляє громадську організацію. Ви справді можете всі домовитися? Я думаю так, що це буде тим стимулом, щоб об'єднати громадські організації міста Тернополя, в тому числі, і Тернопільської області. Так? Тому що ми тернополяни, ми також можемо не знати, що робиться в райдержадміністрації, яка ситуація з тими чиновниками, які є там в Бучацькому районі, в Бережанському, в Гусятинському і так далі, і тому подібне. Тобто, я думаю, що люди мають включатися, тому що чиновники, вони не живуть в лісі, так? Вони живуть тут, поруч з нами. І якщо людина бачить, що чиновник їздить на якомусь там авто, а в декларації цього авто немає, то, звичайно, свідомий громадянин, він має скористатися тим сайтом, про який говорила пані Оля, на ZK.gov.ua, віднайти там можливість подати оцю скаргу і подати цю скаргу. І далі НАЗК розбирається з цим. Я думаю, що вони, як державний орган, звичайно, вони на всі звернення повинні реагувати, тобто це їхній обов'язок. Дякую, пане Іване. Ви як правник, представник правникової громадської організації. Ну, все воно дуже цікаво. Правда, трошки сумно виходить з того, наприклад, от сьогодні я читаю вчорашній анонс того ж самого НАЗК. Вони вчора анонсували, що сьогодні, 3 листопада, о 12-й годині, буде відбуватися презентація проекту перевірки декларації. Люди вже продекларували, вони тільки будуть презентували проект. Цей проект вже мав бути в дії, в юридичній силі, зареєстрований в Міністерстві юстиції. Він пробував. Був один проєкт Міністерства юстиції, що з його завернули, а тепер другий проєкт презентують. Це, ми, знаєте, таке враження, відкочуємося десь або в сторону Сходу, або в сторону трошки назад, як за Совєтського Союзу. Давайте спочатку ми ленточку переріжемо, подивимо, будемо будувати щось. Цей проєкт вже мав давно працювати. На сьогоднішній день, я от з колегами спілкувався, я говорив, те, супутники літають по траєкторії на... Не знаю, комп'ютерні програми вже настільки розвинуті, щоб не можна було зробити такого нормального проєкту. Скільки ж стояло питань, що він сайт підвисає, не можна внести даних чи ще щось. І щоб не можна було зробити автоматичного режиму, щоб воно автоматично все перевіряло, я не вірю. Тим більше, що це не за наші гроші робилося. Та дайте ті гроші Microsoft. Та вони буквально за місяць часу привезуть нормальні програми, поставлять. І при чому? Ніхто не буде втручатися в них. Ну, це дуже просто. Ну, а з точки зору права, ми повинні забувати, не забувати про те, що Україна є правовою державою. Якби нам не хотілося з тими, розумієте, такими чудернацькими, по-іншому їх не назвеш, бо хочеться застосувати якесь інше словосполучення декларантами. Ну, я розумію мільйон, ну, я розумію трильйон, ну, я не розумію церкву і мощі. Вибачте, це вже не цивільне, не кримінальне, не адміністративне право, це чистої води психіатрія. Ну, по-іншому не назвеш. Може, людина дбає про якісь духовні цінності? Тим цінностям є місце. Тим цінностям є місце. Вони тому і не тлінні, щоб вони не попадали в руки таких тлінних, знаєте? Крім цього, коли ми бачимо цей, знову ж таки, скандал про те, що кілька років тому всі трубіли, пропало. Ну, пропало Євангеліє, так? Та ні, не пропало, воно на збереженні виявляється. Так, в одного з декларантів. Ну, знову ж, ну про що це говорить? Це ж не гроші. Ну, люди добрі, скільки ж можна? Ти ж Євангелія не проживеш, не продасиш його. А тепер з точки зору права. Тут захована дуже одна цікава деталь. Справа в тому, що перевірку декларації – це все дуже добре. Тільки справа в тому, що треба людей притягувати до відповідальності. А основна маса… От щодо цього якраз люди і сумніваються. А основна коли маса… Коли до притягнення до відповідальності. Цих декларантів буде підпадати під адміністративну відповідальність. Адміністративну відповідальність може понести особа тільки в тому випадку, коли, коли строк притягнення до адміністративної відповідальності не пропущений.
поки вони всіх перевірять, то строк притягнення до адмінвідповідальності пройде. А скільки цей термін триває? Ну, 3 місяці з моменту виявлення. Рахуйте, 30 вересня продекларували, от вам 3 місяці відрахуйте. І на то головне буде потягнути 3 місяці і довго перевіряти, так? Тепер стосовно кримінальної відповідальності. Ми говорили про амністію. Справа в іншому. Це злочин неважкий. І будь-який суд, причому, навіть сам чесний суддя може звільнити особу від кримінальної відповідальності. Всього-навсього відповідальність до 2 років ув'язнення. Що це є? Це не складний, це не тяжкий злочин. Людина має щиро розкаятися, активно співпрацювати зі слідством, повернути святу книгу на збереження в музей, мощі віддати в монастир, розкаятися. Його звільнять від кримінальної відповідальності. Але, друзі, мене обнадіює інше. Тут в нас стояла мова про те, що а хто ж замовник? От тут суть і вся закопана. Ми, я так бачу, чим раз більше входимо в більш активну фазу, я не знаю, чи студія зі мною погодиться, але більш активну фазу зовнішнього управління. І зовнішнє управління, як не дивно, це не є Європа, до якої ми дуже прагнемо. Це зовсім інша, трошки далі, більш розвинутіше, ніж ми, цивілізація. І це обнадіює. Це тільки під їхнім тиском у нас є е-декларування, і тільки під їхнім тиском буде виявлено порушення. Тим більше, що я переконаний, тих всіх одіозних недавно порушення виявили. Їм потрібно було тільки факт, за що би можна було, скажімо, що пред'явити. А фінансова розвідка тої країни знає все і про всіх. Це мене найбільше обнадіює, тому що, як показує практика, от ми недавно чули керівника, доповідав на Кабміні «Укрзалізниці». Люди добрі, 1 мільйон крали. І він це все виявив. Що? До сьогоднішнього дня, до його приходу, до приходу іноземця, не можна було цього виявити? Значить, треба залучати іноземний капітал у вигляді мозгів, ставити на їх відповідні посади, платити їм нормальні гроші, і хай вони працюють тут. Немає нічого тут складного. І навіть якщо буде таке зовнішнє управління, і буде виявляти факти корупції, і буде притягувати осіб до відповідальності, вони ж не бояться української фамілії. І всі наші одіозні бізнесмени у вигляді Фірташа, скільки в Австрії сидів, боявся поїхати за океан, правда? Вони його кликали, він боявся. Так? І всі вони бояться не нашої Феміди. Вони би ще залюбки працювали з нашою Фемідою, вони бояться іншої Феміди. А воно беззаперечно буде. Чому? Тому що нас фінансували, ну грубо, вся ця ситуація, знаєте, як виглядає? Ми вам дали гроші, ви їх, є таке модне слово, освоїли, так? А тепер, хлопці, скажіть, як ви їх освоїли і де вони є? Ніхто не подарує. На які потреби пішли? Так, ніхто з тих людей грошей не подарує. І вони всі ці ходи, виходи знають набагато краще, ніж ми. Ну, наскільки я розумію, залишається тільки той аспект, щоб громадські організації, бо я не кажу загалом по суспільству, громадські організації представляють суспільство, були активними в цьому плані і допомагали зовнішньому моніторингу, як ви говорите, так, наскільки я розумію? Так, ну це стосується цих вже таких чиновників середньої ланки, меншої такої категорії. Так, я зараз веду бесіду про топ-чиновників, так? Ну, я не бачив в декларації, може, де є, щоб у когось чиновників були аж надто великі такі статки. Але, звісно, тут в нас пан Луценко заявив, що буде в першу чергу перевіряти суддів, прокурорів, депутатів. Так? Ну, я не знаю, як на рахунок прокурорів, йому краще знати, він в тій системі працює, напевно, є що перевіряти. Стосовно суддів, ну, є, звісно, одіозні судді, але я не прихильник того, щоб всіх малювати одною фарбою. Я би більше сконцентрував увагу на виконавчій гілці влади, на Кабміні. Ну, уявімо собі, коли ми бачили там деякі коментарі, скажімо, Міністерство юстиції, так, заробляють гарні гроші. Ну, люди добрі, це міністерство, яке працює з паперами. Це не міністерство якесь ЖКХ, це не міністерство якоїсь вугільної промисловості, де крутяться гроші, це не міністерство економіки. Звідки? От на таких структурах я би в першу чергу зупинився. Ну, бачите, вже є підказки, пане Павле, від вашого колеги по ефіру і по громадській організації.
Дивіться, ще хочу звернути увагу вашу на такий аспект. Більшість чиновників, які в політиці, вони не декларують, тобто вони декларують майно, вони декларують кошти, і от якщо воно цінне, це майно, то воно на них не записане. Ну, обов'язково записано на сім'ю. А в них практично немає нічого. Ні машини, ні будинку, нічого немає. І тут така тенденція. Якщо жінка в політиці, значить записано на чоловіка. Якщо чоловік в політиці, значить записано на жінку. А якщо чоловік і жінка в політиці, записано на кого? На сестру. На сестру. На бабцю. Або на бабцю. На бабцю. Ось така тенденція. І тут з одного боку, можливо, це наслідок того, що в нас було прийнято в законі, що чиновник чи депутат народний, він не має права мати бізнес. Так? Ну, те, що переписане бізнес, це зрозуміло. І абсолютно всім зрозуміло, що він цей бізнес не віддав комусь за дурну, там, не продав, а передав в сімейне управління. Ну, переписав юридично на сім'ю, але сам далі і управляє. Так питання. Можливо, нам треба цей закон змінити і вимагати від влади, щоб це було змінено, для того, щоб ми прозоро бачили, хто з чим і як займається. Бо те, що він юридично не є керівником цього бізнесу, але є фактично керівником цього бізнесу, і це записано на його дружину. Там трошки по-іншому. Він не те, що керівником, він взагалі має продати або відчужити якимось іншим чином корпоративні права. Тобто він не має не те, що тільки як керівник, як директор, а взагалі ніяких прав немає. Так, там має бути менше 25%, тобто він не може мати 25%, скажімо, акцій чи іншої власності в бізнесі. Але питання в тому, що цей закон призвів до іншого. Ми всі знаємо, так як знали, що вони мільйонери, ми всі знаємо, що у них є це майно. Воно на них не записане внаслідок цього закону. І бізнес теж ні. Тепер дивіться, якщо цей чиновник щось порушує там, і так далі, то є ж там і конфіскація майна, і ще щось. А тут вже тут людина не страждає. Він має те, що, можливо, на ньому одяг той, який на ньому є. І то під знаком питання. Може, він записаний не теж на його дружину. Тобто ми впливати на чиновника практично, ну, окрім там ув'язнення, якщо воно буде, неможливо. Родичів. Неможливо. То можна цей закон повернути назад, аби вони чесно писали, от він власник того-то. І він буде хвилюватися, коли він щось буде порушувати, тому що законодавство, ну, вимагатиме, наприклад, там, конфіскацію майна, там, якогось ще там щось, або компенсація з того, що продасться його майно. Тобто, мені здається, що вплив на чиновники значно менший, коли він просто нічого на собі не має. Пане Юр, я одну ремарочку так на закінчення. Хотів би сказати одне. Справа в тому, що шок виник не від того, що вони багаті. Ми всі знали про те. Але шок виник від налічки. От колега, до речі, це економіст. Так. Це ще одна тенденція, скільки просто коштів на руках в людей. Порахуйте собі бізнес. А вони агітували українське суспільство, що люди, кладіть свої кошти в банк. Так не питання в банку, не в банку. Друге питання. Де ти його взяв? Якщо ми говоримо, де ти його взяв, от про що ми говорили таке, що? Якщо в тебе мільйон доларів на лічки, в тебе повинен бути бізнес, звідки ти його витягуєш, так? От економіст. От Павло хай скаже, порахує приблизно, якщо бізнес приносить 20%, це ж скільки треба мати статутного капіталу вложеного, щоб він працював і дав тобі мільйон доларів в рік прибутку? Це що в нас? В кожній області чи кожен депутат має тут завод Тесла? Ну, неможливо. Ну, я реально говорю про те, що немає таких бізнесів, які би давали такі прибутки. От чому шок. Звідки взяв? От в чому питання. Будь ласка. Справа в тому, що дійсно в нас по Тернопільській області яке підприємство не візьмеш, більшість збиткових, так? Але тим не менше ми бачимо ці надприбутки, оці суми готівки,
До речі, я коли в перший день, коли з'явилися декларації, я декілька відкрив. Я не дивився декларації там депутатів Верховної Ради, Кабінету міністрів. Мене більше цікавить, що робиться тут у нас під носом. Так? Мене дуже здивувало, що всі практично задекларували великі суми готівки, так? І чомусь рівні суми. Тобто 950 тисяч, 900 тисяч, не 901, не 925, так? А чомусь 900. Ну, так придумали. І до речі, от ми маємо якраз собі валютні активи на одного депутата 1000 гривень. Це по фракціях і по партіях в Верховній Раді. Тепер стосовно, ну так, тепер стосовно того, власне, про що казав Іван, тобто скільки потрібно сплатити. Так? Знову ж таки, ми можемо тут говорити, що згідно діючого законодавства у нас є доходи, які не підлягають оподаткуванню. Так? Тобто це допомога при народженні дитини, наприклад, це допомога по безробіттю, це може бути дохід від продажу сільськогосподарської продукції, якщо ти живеш на селі і вирощуєш на присадибній ділянці якісь там якісь культури, так? Але я одразу в соціальних мережах, наприклад, написав, що уявіть, скільки ж це дітей треба народити на мільйон. Так? Це в першу чергу. Ну і, напевно, наступний мій коментар був, щоб це було більш зрозуміло людям, що на сьогоднішній день, щоб ти отримав і ти мав вдома 1 мільйон гривень, то потрібно сплатити майже 200 тисяч гривень податку. І тут стоїть питання, тобто, якщо, наприклад, в чиновника є вдома 5 мільйонів гривень, так, чи сплатив він 1 мільйон гривень податку? І насправді це дуже просто перевіряється, тут нема проблеми, тому що усі сплата податку, тобто вона надходить до бюджету, тобто це є банківський рух коштів, і це все декларується тим, хто сплачує. Виплачує підприємство чиновника йому дивіденди, так? Вони подаються в звіті. Виплачує підприємство дружині чиновника заробітну плату, це також подається відповідний звіт, в якому це відображено. І насправді суми цих податків, вони є, і це ні для кого, власне, не секрет. Тобто, і над цим, напевно, що також треба працювати. Тобто, я не знаю, чи справиться тут, власне, саме НАЗК, тобто, звичайно, тут треба підключати, знову ж таки, повторюсь, і громадськості, і, напевно, потрібно підключати ту саму Державну фіскальну службу, які до цього перевіряли паперові декларації. І думаю, що тут, напевно, що одна декларація, е-декларація за 2015 рік, напевно, що не дасть відповіді на всі питання. Тепер ще одне стосовно того, якщо є чиновник, в якого нічого немає, а все на родині, так? Тобто тут також дуже насправді все просто. Один радикальний депутат Верховної Ради, він сказав, що з наступного року повинні всі громадяни подавати декларації, і тоді ми побачимо. Насправді не потрібно, тому що у людей є на сьогоднішній день обов'язок, передбачений податковим кодексом, якщо ви отримали подарунок, якщо ви отримали переказ з-за кордону, інше майно, так? Ви зобов'язані подати декларацію. Це згідно сьогодні діючого законодавства. Тобто, звичайні люди, вони і так подають ці декларації. І вони і на сьогоднішній день відображають цей дохід, сплачують податок і так далі. Тобто, якщо дружина, бабця, тітка отримали від чиновника якийсь подарунок і не задекларували цього, ну то, напевно, що цій тітці треба, щоб нею займалися правоохоронні органи. Тобто, якщо чиновники думають, що вони на когось переписали і все, тягар зник, ні, тягар не зник. Вони підставили просто-напросто свою бабцю, тітку, дочку, яка там закінчила університет, а має там два автомобіля преміум-класу, три квартири на 100 метрів квадратних, дачу і пару земельних ділянок. Звідки? Якщо воно задекларовано, ці подарунки, і з них сплачені податки, до такого громадянина не буде жодних запитань. Якщо там податки не сплачені, то, звичайно, в ДФС є на сьогоднішній день методика до нарахування податку зі штрафною, з пеньою, а пеня на сьогоднішній день на рівні інфляції дуже велика. Оцей механізм
перевірки ми можемо використати для наповнення бюджету. В тому числі. Так. Дивіться, і, бо я не дарма почав говорити от про цей аспект, він ще цікавий тим, що сьогодні ми маємо заробітну плату людей, яка є дуже невелика. Ну, добре, що завдяки е-деклараціям вирішили, що, можливо, хоча б 3200 дадуть людям. Але є інший аспект, чи можна його буде використати. От ваша думка. Якщо чиновник має бізнес, умовно кажучи, так, юридично він його не має, має його сім'я. І він там отримує якісь доходи. Чи можемо ми сьогодні звертати громадську увагу, як громадські організації, на те, а яка заробітна плата на цих підприємствах у людей? Якщо він отримає надприбуток з цього підприємства, так пане Ігор, а зарплата у людей 2,5 тисячі, чи можемо ми? Ну, звичайно, це тільки морально-психологічний тиск, моральне запитання. Ну, якщо в нього на підприємстві люди заробляють, і він за це отримує достатньо, то того ж, треба ще звернути увагу, чи він отримує ці кошти за рахунок того, що недовиплачує людям заробітну плату, відповідно, його прибуток росте, чи від того, що ця продукція так добре купується, і, відповідно, вона дорога. От тут значно складніший аспект аналізу, це, пане Павле, до вас, але от правову, економічну складову тут можна вираховувати, потім правовий аспект, моральний, і ми можемо отримати те, що на цих підприємствах можуть людям зарплату підвищити, а цей чиновник, який нібито не має зовсім ніякого підприємства і бізнесу, трохи буде отримувати менші доходи, і ці доходи будуть достатньо вже корелюватися із доходами реальними, які відбуваються. Я вам скажу таку ситуацію, що насправді ви праві, так, 101% в даному випадку, але знову таки я повертаюсь. Є дві складові. Є керівництво підприємства і є найманий працівник. І повірте мені, якщо найманий працівник не підходить до керівництва і не говорить, що ви нам платите за малу зарплату. Дивіться, ми збільшили обсяги. Ми ж бачимо, ми ж працівники цього підприємства. В нас збільшились обсяги, в нас збільшились продажі. Підніміть нам зарплату. Якщо працівник не підійде до керівника, один, другий, третій, керівництву невигідно підвищувати заробітну плату. Це зрозуміло, плату, але зараз благодатна ситуація. Ці підпрацівники, вони можуть побачити, що їхнє керівництво цього приватного бізнесу, вони, звичайно, мають право отримувати цю, але їм треба допомогти, що можна порахувати, що людина збагатилася не за рахунок того, що от вона, наприклад, продає, там, я не знаю, бруківку, так? І вона збагатилася не за рахунок ціни тої бруківки, а за рахунок того, що просто людям недооплачує зарплату. Тому що ця робота має свою собівартість. Пане Ігор, так справа в тому, до чого я вів. Справа в тому, що коли він має мільйон доларів, так, то щоб мати 10% рентабельності бізнесу в рік, то він повинен був задекларувати мільйон доларів готівки в кишені і бізнес, підприємство на 10 мільйонів доларів. А в нас нічого нема. В нас по бізнесу нема нічого, в нього тільки готівка мільйон. Тобто в них немає підприємств, він не має кому і що підвищувати заробітну плату. От чому. Оце біда. Якщо б він задекларував мільйон в себе, але в нього бізнес на 10 мільйонів, прекрасно. А це означає що? Потоки. Тільки потоки. А це вже чистий кримінал, тут нема про що говорити. Звертаюся до пана Андрія, бо ми тут обговорювали якраз морально-психологічні аспекти тиску десь так збоку. Тобто, які ще наслідки могли би мати оці процеси е-декларування позитивні для тих людей, які працюють в бізнесі, сімей, чиновників і депутатів, і отримують малу заробітну плату. Водночас бачать, що їхні власники отримують дуже величезні доходи. Ну, напевно, якщо би ці доходи були легальні, то тоді можна би було їх показувати. Я впевнений, що саме нелегально одержані, саме не на тих підприємствах, тому що дуже часто певний бізнес – це тільки прикриття для відмивання коштів, скажімо. Так, і він дійсно може бути інколи, скажімо, малоприбутковий. Я хотів би оце перше… Але тоді все одно ми виявимо, що в них кошти, що прийшли, невідомо звідки. Так, так. Ми можемо виявити. Їм найлегше відтерміновувати. От дивіться, ефективність НАБУ яка? Кількість
людей, яких, скажімо, притягнули до відповідальності, невисока. Так? І, відповідно, всі сподівання, що оце затягування українців. Я сподіваюся, знаєте, на що? Що це стане інструментом міжпартійної боротьби на виборах. Тобто, хто-хто вивчить декларації, це політичні опоненти один одного. І от тоді вже ми побачимо всі детальний аналіз і навіть ще з, скажімо, з всякими різноманітними прикрасами, і де-факто вони почнуть один в одного кидати ці аргументи. Якщо вони між собою не домовляться? Я думаю, що ні. Це раз. По-друге, що злодія може зловити інший злодій. Ще Фрейд казав, що ловити злочинця найефективніше може людина з свідомістю злочинця. І він казав, що більшість людей, які ловлять злочинців, вони просто просоціальні, але також злочинці. Тобто вони так само думають і вміють зловити. Коли інструмент буде це міжпартійної боротьби, то це буде досить ефективно і ґрунтовно, раз. Друге, до питання, хто замовник, я би ще поставив, для чого? Тому що я переконаний, от для чого? Ну добре, виявили, але для чого? Є такий також анекдот, коли людина йде і дивиться, злочинець прив'язаний до стовпа і вкритий повністю комарами. І людина, ну, хоч злочинець, але зігнала всіх комарів із гуманності. Той каже, для чого ж ти мені таке зробив? Він каже, що я зробив? Я тобі добро зробив. Ні, каже, ти зігнав ситих комарів, зараз летяться голодні. Тобто поміняти еліти для замовників цього проекту – це не питання. Тому що вже не раз міняли, і просто ці ситі комарі злітають і прилітають голодні. Розумієте, Україна настільки багата ресурсами, що може прогодувати велику кількість голодних, утримувати. То, відповідно, я думаю, що тут має діяти принцип соленого огірка, який маринад, такий і огірок. Тобто, навіть якщо людина попадає в органи влади чи Верховну Раду з хорошими намірами, то цей маринад 5 років, скажімо, робить цей огірок, який мав хороші наміри, набуває того ж, тих смакових якостей. Так от, зробити все, щоб Верховна Рада стала менш приваблива. Тобто, якщо там більше будуть під мікроскопом, під лупу кожен крок відслідковувати, вона буде менш приваблива. Тому що зараз Верховну Раду розглядають як інструмент приховування своїх коштів, розумієте? Або ж безнаказаності. Захисту свого бізнесу. Так, так. Якщо це буде навпаки, тобто зміниться середовище, умови, правила гри, тоді просто буде невигідно йти туди, або ж більше шансів буде пробитись чесним людям і досягти цієї критичної маси, щоб на щось, бодай, впливати в цій країні. Пані Олю, до вас запитання. От ви особисто з своїми представниками проєкту з чого почнете? Ну, ми вже почали. Ми зараз моніторимо декларації посадових осіб Тернопільської області. Тобто це обласну адміністрацію, голову заступників, обласну раду голови заступників, мера міста Тернополя з заступниками, голови райадміністрації і їх заступників, голів рад районних і мерів міст обласного підпорядкування. Ну, я вас запрошую, як тільки будуть перші результати, запрошую до нашого ефіру. Ми знову у такому складі, потім вже з детальним аналізом оцим будемо це розповідати людям, хай вони знають, хто, що і чим володіє, і чи він це законно набув. Скільки часу вам потрібно на це? Ну, ми сподіваємося, що найближчих 2 місяці ми вже будемо мати доказову базу і результати з доказами, а не тільки поговорити. Гаразд. Тим більше в нас вже залучається Автомайдан, долучаються інші громадські організації. Думаю, що результати у нас, можливо, з'являться і швидше.
сподіваюся. Гаразд. Усім дякую за участь. На жаль, час дуже швиденько сплив. Дякую усім, хто телефонував, намагався зателефонуватися, і тим, хто нас дивився. Бувайте здорові!